привіт! Сьогодні я вас вітаю на урочистому відкритті моєї судомодельної лабораторії. І разом з вами почну обживати нову територію. І почну от за такої дрібнички, декоративної, але ж все ж таки з вітрилами, на тематику суднобудування, судноплавання. Адже в нас виходить лабораторія, не просто майстерня, з поглибленим судомодельним напрямком. О, полички я позичила у чоловіка, поки він на роботі і не бачить. Але мені треба кудись складати свої книжки. Хоч і небагато вдалося забрати з Києва, але найцінніше я все ж таки привезла. Маю свічку з перекладом на російську Маркварта. Дуже вона мені подобається. А ще маю книжку Турвіля з кресленнями амбіцій. І це моя дійсно амбіція побудувати колись цю амбіцію. Тавтологія трошки, але корабель шикарний. Звісно, козацькі човни, ті, що знайдені у нас на острові Хортиця і підняті. Книжки про них я також забрала з собою. Особливо маю дуже цінну книжку, першу ще про перший піднятий човен на острові Хортиця «Запорізька чайка» з підписом автора. Вона для мене безцінна. І маю більш реальні плани. Така невеличка яхточка, яку реально побудувати, щоб возити модель на щодня. І до неї навіть є невеличка книжка, сам процес побудови моделі від автора. Ой, звісно, це французький кутер, який я зараз будую. Без цих креслень я просто не могла б цього зробити. І кілька альбомів з фотографіями, так як свої моделі я продаю, на пам'ять залишаються лише спогади у вигляді фото. Гарна колекція. Вміщається на одну поличку, головне, весь флот. Ну і ще декілька креслень ми їх тут покладемо. Я думаю, процес переїзду почався. Так, почну розміщувати інструменти. Я поки що все розкладу тут, бо ще не маю достатньо полиць для витратних матеріалів. Ціла валіза дрібничок до моєї бормашинки та її станина для сверління. І плетню валку теж сюди припаркую. І доки ще не приїхала моя циркулярка, я тут тимчасово поставлю свій тросомод. А в наступному випуску я розкажу, як я обладнаю робоче місце для нього. Це буде поличка довжиною 5 метрів, як я вже казала. І хочу зробити дошку з купою гачків для розвішування вже готових тросів різних діаметрів. Давно про таку мрію, щоб просто було їх купа, багато-багато. І ще маю невеликий запас ниток, 2 кольорів. Думаю, на перший час цього мені теж вистачить. А посередині столу буде місце для невеличкого килимка для різки. Я так думаю, формату А3. О, тепер найцікавіше. Я буду переїжджати на свій новесенький верстак. Буду освоювати нову територію. Я думаю, перше, що мені тут одразу потрібно встановити, це знайти місце для своєї бормашинки. Щоправда, вона в мене на 220, я ще не знайшла адаптер на 110 вольт. Але сподіваюся, знайду і буде все добре. І для неї місце просто ідеальне ось тут. Супер! Звісно, в мене вже в коробочках дещо є. Тут в мене болванка для шлюпки. Я знаю, що в мене є запаси проволочки. Звісно, я з собою привезла купу баночок, але й тут знайшла для дерев'яної підлоги клей. І знайшла просто шедевр – шелак спрей. Обов'язково спробую на моделях. З собою привезла двокомпонентну шпаклівку, Осмо, те, чим я завжди користуюся. Ще якийсь місцевий клей, його чомусь дуже люблять місцеві журналісти, тому теж вирішила спробувати. Ну і Тайтбонд. Так, мої баночки і скляночки з Києва для очищення металу, для тонування деревини. Звісно, навіть в запас з собою взяла церекріну. Бітумний лак. І чорніння латунних виробів, навіть патина є.
і улюблені тіски. Ще є незавершена шлюпка, ми їх покладемо наверх на потім. Коробочки, які завжди потрібні під рукою, маленькі, їх теж можна наверх. Кілька пустих баночок. Так, я це все везла в своїх валізах. О, і тепер можна шедевр цього всього проєкту поставити на робоче місце. Щоправда, я тут планую покласти коврик для різки формату А2. Думаю, тут все. У мене ще є запас деревини. Запас деревини я також везла в своїх валізах. Їх було всього 4. І тільки пів валізи зайняли особисті речі, такі як одяг. Все решта це була моя майстерня. І це ще я багато чого залишила. Це був запас груші, маю запас горіха, кілька плашок чорного грабу і ще невеликий запас самшиту. І, звісно, головний робочий стіл, де будуть всі креслення, можливо, тут буду збирати якісь великі деталі, вітрини. Я просто продемонструю, наскільки зручно мати окремий стіл. Це дуже зручно подумати, роздивитися, поміряти. Думаю, на цій позитивній ноті я завершу свій другий випуск, а в наступному буду поповнювати парк станків та механізмів і облаштовувати робоче місце. Тому скоро побачимось!